Поговоримо з вами про вагінальну хірургію. Вагінальна хірургія використовується для корекції пролапсів тазового дна. Це, тобто, називаємо ми це опущеннями. При цьому жінка може відчувати якісь дискомфорти, пальпувати щось в піхві, відчувати, що в неї начебто щось опустилося, давить на промежину. При цьому можуть виникати дисфункції роботи сечового міхура, а також актодефекації, тобто роботи прямої кишки. Інколи буває така ступінь опущення, при якій повністю випадає матка разом з шийкою, і при цьому відбувається виворот стінок піхви. Так ось, вагінальна хірургія – це той метод, який ми використовуємо для цієї корекції. Якщо, звичайно, у вас повне випадіння чи неповне випадіння, коли вже матка знаходиться за вагінальним кільцем, ми її бачимо візуально, звичайно, для цієї патології ми виберемо метод неорганозберігаючий. Тут все дуже індивідуально, є кілька альтернативних методів, але сьогодні ми поговоримо про такий метод. Тобто вагінально ми можемо видалити матку, звузити піхву, поставити культю на місце, і жінка далі буде продовжувати жити абсолютно нормальним, спокійним життям. При цьому яєчники, додатки матки залишаються на місці, і це ніяк не впливає на її гормональний фон. Якщо у вас немає такого опущення радикального, а є незначні ступені опущення, при цьому вас турбує незадоволеність при статевому акті, знову ж таки порушення функції цих сусідніх органів, сечового міхура чи прямої кишки, ці діагнози можуть називатися як ректоцелі, цистоцелі, неспроможність тазового дна, рубцова деформація промежини. Для цього використовується пластична хірургія, яка реконструктивно ми відновлюємо тазове дно. Це називається передня пластика, задня пластика, з ліваторопластикою, з пластикою промежини. Також існують інші види пластичних хірургічних втручань, про них я можу вам розказати трішки пізніше в наступному ролику.